як зараз розважаються підлітки Дніпра, залазять у дощову каналізацію просто посеред міста. Ні, вам не почулось, вони дійсно це роблять, аби записати новий тренд для соцмереж. І це не єдиний випадок, помічено так званих блогерів і в іншій частині міста. Це все, щоб привернути до себе увагу дорослих, запевняють спеціалісти. Саме так підлітки себе проявляють. Підлітковість, вона характерна тим, що діти об'єднуються в групи і наслідувати один одного – це один з проявів підлітковості. І може так бути, що дитина просто повторює за іншими. А може бути таке, що це справді прояв потреби дитини у захисті. Тобто, коли ми спускаємося, коли ми робимо собі будиночок, коли ми ховаємося, таким чином дитина відчуває психологічний захист. Це перше. По-друге, коли вона робить сама собі контрольований стрес. Психологи запевняють, головне – говорити з дитиною про це. Спокійно, нейтрально. Поцікавитись, чому вона так зробила, з ким, чи сподобалось. Та запитати, чи планує повторити. Якщо подібні ситуації повторюються не вперше, краще звернутися до фахівця. А як саме підлітки потрапляють у дощову каналізацію? Адже вона повинна бути закрита. У міськраді кажуть, більшість ливнівок під замком. І відкрити їх можна лише завдяки спецінструменту. Каналізації по місту закриті люками і закриті звивоприймальними решітками. Якщо трапляється випадок, що якусь решітку зламали або вкрали, як раніше це було часто, то нам повідомляють, ми миттєво реагуємо, оперативно усуваємо, накриваємо такі решітки, де неможливо це зробити швидко, виставляється огородження для того, щоб туди не потрапив ніхто. У мерії закликають батьків провести бесіди з дітьми, пояснити, що спускатися до дощових каналізацій небезпечно, адже там обмежена кількість повітря, а після опадів підвищується рівень води. Антоніна Чійко, Данил Варава та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».